відповіді на те, чи дійсно він вже тренер Реалу, чи ні. Він буде думати після фіналу Ліги Чемпіонів. Побачимо, але після хет-тріку, звичайно, незважаючи на складні відносини Сео Жозе з пресою італійською, ну, це як не віддавати належне? Моуріньо сказати дуже складно. Але при цьому команда Луї ван Галя також залишається. Думаю, залишиться в пам'яті вболівальників, це безперечно. На жаль, висидів сьогодні в запасі Анатолій Тимощук. Анатолій Тимощук, який не зумів додати до своєї колекції, до Кубку УЄФА, до звання, до Суперкубку УЄФА, до звання найкращого, до звання чемпіона трьох різних країн, ще й виграш Ліги Чемпіонів. Поки що ні, поки що не вдалося. Стебан Кам'янський, який пролетів повз.